Кажуть, вік живи, вік учись. А ще краще багато читай і щодня пізнавай щось нове. В мене тут недаремно сьогодні книжка, а хтось нам сьогодні буде розповідати про екранізацію книжок, вдалу і невдалу, і не тільки про це. Все буде про книжки. Сьогодні програма «Артпростір». З вами її ведуча Світлана Вовк. І ми зараз дізнаємось, хто наша гостя з візитівки. Дар'я Яцкевич – бібліотекар за професією, книжковий лікар у душі. Багато читає, пише про книги, ділиться враженнями і, головне, отримує від цього насолодження. Девіз «Будь собою, інші ролі вже зайняті». Мріє насолодитися читанням з вітамінним свіжовичавленим соком на одному з пляжів Іспанії. Друзі, у нашій студії сьогодні Дар'я Яцкевич, букблогерка, бібліотекарка, яка має таку, знаєте, дуже цікаву мрію – колись випити свіже вичавлений сік на одному з пляжів Іспанії, але не просто, а з книжкою. Дар'я, вітаємо у студії. Добрий день. Скажи, будь ласка, звідки взагалі захоплення в тебе книжками? Насправді це почалося з самого дитинства. У мене мама багато працювала, вона військова. І я постійно залишалася вдома сама. Тобто або виховувалася у дідуся та бабусі, і ось мої родичі постійно дарували мені на якесь свято книжки. Ну, аби а вони в тебе запитували, чи хочеш ти отримати ось цю книжку, чи просто казали, та хай собі читає дитина, поки мала, поки не зрозуміла там чи ще щось. Це було приблизно так, дійсно. Вони дарували просто те, що їм здавалося, на їх погляд, потрібно мені. А вже потім, коли я трошки підросла і в мене вже з'явилися певні читацькі смаки, вони вже потім в мене почали запитувати: «Дарина, а що тобі потрібно, що тобі купити, яку книжку ти б хотіла почитати?» Поки ми не дуже далеко забігли ось до сьогодення, скажімо так, я пропоную тобі згадати, якою була твоя перша книжка і скільки тобі тоді було років. Моя перша книжка була про пригоди поросят. Я не пам'ятаю, яка її назва була, тому що вона мене не збереглася. То не було про Нуф-Нуф, ні? Ні, це не три порося, але це було просто якась така казочка, вона дуже легка. Я її пам'ятаю, що я її не вміла сама ще читати, мені її бабуся читала постійно. Мені шкода, що вона не збереглася до сьогодні, я б хотіла, щоб вона була все ж таки в мене вдома. Я думаю, якщо гарно загуглити, то все ж таки її можна буде хоча б елементи, але від знайти. Звичайно, так. І я, в принципі, з цього, мабуть, почалася моя певна любов до книжок. Скільки тоді тобі було років? Можливо, рочки три мені було тоді. Коли ти вже вміла читати, ну, знала букви, так, можливо, ще й вміла писати, скажи, будь ласка, яку тоді ти книжку першу прочитала? Це були казки. «Казки народів світу». Це була моя перша книжка, яку я почала вивчати самостійно, яку я перегортала сторінки за сторінкою, там були яскраві ілюстрації, мені це подобалось. Мені мама розповідала про те, що вона мене садила з книгою, я могла її листати від початку до кінця, потім від кінця до початку. Тобто спочатку ти гортала, чи все ж таки читала ще й коли гортала? Чи спочатку тобі потрібно, знаєш, як, ну, такий ритуал, скажімо так, прогортати, ось відчути, що ось ця книжка свіжо надрукована, а вже потім почати читати? Мабуть, це було так. Я читала одну казку, замислювалась над чимось, мабуть, над тим, що я прочитала, почала гортати сторінки, аби все це у мене відклалося в голові, так? А потім вже починала повертатися до читання. Тобто я якось так в мене було, перемежовувала ці два роди занять і, в принципі, так і дочитувала цю книжку до кінця. Ти знаєш, хочу зараз згадати шкільні роки, коли в кінці такого навчального року тобі видають список книжок до обов'язкового прочитання. Чи подобалось тобі читати саме ось список, який необхідно, а не те, що хотілося? Тому що, наприклад, в мене історія трішки інша. Мене спочатку все ж таки змушували прочитати. Всі гуляють, а я сиджу, читаю. Ні, ти знаєш, Світлано, в мене була ситуація навпаки. Я дуже любила навчатися в школі, і література була моїм улюбленим предметом. Однак, ну, це не дивно, так? Так, однак були такі, ось я не дуже любила українську літературу, чесно тобі скажу. Я читала її, тому що потрібно було, тому що знала, що мені це
необхідно. Нема однак, такого слова «не хочу», є таке слово «потрібно». Так, бо це школа, це нормально. Мене також батьки змушували, щоб я сиділа і читала, бо не вийду потім погуляти з подругами і таке інше. Однак, в мене було певне бажання читати те, що мені подобалось за назвою. Чому так відбувалося? Я не знаю. Я почула книгу із того списку, що озвучував вчитель, я розуміла, що цю книгу я буду читати першою. І так відбувалося насправді кожного літа, і кожного літа я прочитувала майже цей список до кінця. Однак я залишала невеличкі твори для того, аби потім насолодитися ними протягом всього року. Тобто, так чи було. Потрібно тобі було виписувати якісь, можливо, нотатки з цієї книги, щоб краще її запам'ятати? І, можливо, ти це робиш і зараз. Ну, скажімо так, якісь такі вдалі перли. Тоді у нас були такі читацькі щоденники. Я їх пам'ятаю, тому що їх дуже не любила вести. Справа в тому, що я вже прочитала безліч книжок, і я згадувала про той щоденник. Мені здавалося, що мені робити, як це все згадувати, потім це записувати. Вчителька завжди приймала цей щоденник як результат того, що ми прочитали влітку, і без цього ніяк було не можна. Сьогодні я вже доросла людина, і в мене є телефон, яким я фотографую цікаві цитати, можу викласти їх у соціальній мережі, але якщо так, вона підходить до твого настрою, чи просто так якось сподобалось? Чи я розумію, що вона може зацікавити інших людей, які можуть її використати у своїй роботі, наприклад, або для самого розвитку свого. І зараз, на сьогоднішній день, в мене є певні блокноти, де я конспектую ті речі, які мені потрібно. Ось я згадую, що на першому курсі університету я написала цілу промову того Печоріна, я виписала з книжки, вона в мене зберіглася до сьогодні, і я просто перечитую, і мені приємно, що я таким займалася і досі цим людина займаюся. Людина нашого часу, так? Так. А ти знаєш, є такі книжки, до яких варто дорости, як то кажуть. І, наприклад, я ось людина нашого часу вже перечитувала ось, ну, скажімо так, десь рік тому, тому що спочатку, ну, не зайшло, таке буває. Чи тобі одразу ця книжка зайшла? І взагалі є такі книжки, які тобі, ну скажімо так, ось ти обрала за назвою, в тебе такий вибір книжок цікавий, і потім ти починаєш читати, розумієш, що ну, не можеш ти дочитати далі, щось є, якісь такі перепони. Справа в тому, що таке в мене сталося з майстром і Маргаритою. Я не знаю чому. Вчитель нам не пояснив, як її потрібно читати, що це занадто складна книга для нас. Вона просто сказала, читайте її. І коли урок літератури, а вона питає, хто прочитав книгу, хоча б почав, я піднімаю руку, я кажу, я почала, я нічого не розуміла, і я її відклала. Відклали, мені не хотілося її читати. І я пам'ятаю той день, коли на заміну вчительці прийшла інша вчителька. І вона сказала, як ти? І не прочитала, вона знала, що я дуже люблю читати. І вона почала читати нам голос. Оті три сцени найважливіші на початку, так? Але розумієш, найважливіше вони, це по суті є суб'єктивна думка. Це для вчительки. Звичайно. Але все ж таки воно подіяло, правильно? Так, воно подіяло. Я прийшла додому, я почала читати цю книгу знову. Знову, вже своїм тембром, своїм стилем, своїм сприйняттям я її дочитала. І кажуть про цю книгу, ця книга або подобається, або її ненавидять. Так і є, вона мені сподобалась. А в мене є знайомі, які її ненавидять. Не хочуть навіть слухати про неї, про серіал і тому подібні речі. Тобто вона їм не зайшла. Так, ми вже почали казати і про серіали. Сьогодні ми будемо спілкуватися, як я вже зазначала на початку нашої програми «Арт-простір», про книжки, які вдало можна побачити екранізовані у серіалах, у фільмах. І я так розумію, що «Майстер Маргарита» – це є, в принципі, вдала екранізація. На мій погляд, так. Справа в тому, що вона досить цікаво доповнює книгу. Вона її не нівелює. Тобто сюжет той самий. Однак ми бачимо вже образи. Для початку людині треба прочитати книгу, а коли ти подивишся серіал, ти вже розумієш. Розумієш, оті перли, які, можливо, ти не зрозумів із книги. Але це потрібно в першу чергу тим, хто вивчає зараз «Майстер Маргарита» у школі, тому що цей твір занадто важкий для сприйняття, і не кожна дитина зможе його сприйняти так, як потрібно. Тобто ти вважаєш, що цей твір варто все ж таки вивчати трішки пізніше, можливо, навіть в університеті, а не в школі? Так, я на 100% в цьому впевнена, як і більшість творів шкільної програми. Ну, до речі, сьогодні Дар'я прийшла до нас не з пустими руками, вона сьогодні прийшла до нас з книжечками. Я прошу тебе назвати, що за твори ти обрала для сьогоднішнього ефіру.
Сьогодні я взяла книги Патріка Зюськінда «Парфумер», я взяла Ренсома Рікса «Будинок дивних дітей», я взяла «50 відтінків сірого», «Крадійка книжок» Маркуса Зузика, і, на жаль, я не встигла все, не змогла все принести і все зібрати, не встигла. Ну, мабуть, це потрібно цілий будинок перевозити, щоб так всі книжки сюди принести, так? Але, друзі, в нас ці книжки не випадкові, ці книжки були екранізовані. Так. Тобто вони не просто залишились, скажімо так, у друкованому варіанті. Тут варто ще зазначити, що дві книжки «Парфюмер» та «Крадійка книжок» вже входять до шкільної програми. І як ти думаєш, чи не зарано читати «Парфюмери» і цю ж книжку «Крадійка книжок» у школі? «Крадійка книжок» вчить любити книжки. Це дуже приємно, що такий твір війшов до шкільної програми. І мені цікаво буде подивитися, які будуть результати читання цього. Тому що це в цьому році буде перший… Таке нововведення, так? Так, це нововведення. «Парфюмер» вже давно вивчають, однак хочу сказати, що я працюю з підлітками, і вони люблять читати «Парфюмера», і вони люблять дивитися цей фільм. Завжди приємно читати і хочеться читати те, що, в принципі, дорослі можуть не оцінити. Розумієте, про що? Що скажеш з приводу екранізації? Співпало чи ні? Розумієте, перша книжка «Крадійка книжок», я, в принципі, подивилася спочатку екранізацію. Я подивилася, і мені дуже сподобався фільм. Я зрозуміла, книга, є така книга? Я пішла гуглити. Так, я її знайшла. І я її прочитала потім. Ну, ось, до речі, вже Дар'я мені пообіцяла, що цю книжку дасть почитати і мені, щоб потім я написала свій відгук. Книжка дійсно класна. Тут фішка в тому, що історію розповідає сама смерть. Янгол смерті, який був на місці цих подій, які описані в книгі, це війна. Давай зараз таки, знаєш, невеличкий аудіотрейлер, так, щоб не розповідати головне. Так, в принципі, це досить якісна історія про те, які історичні події передували війні, які відбувалися під час війни, і безпосередньо, як постраждали в цьому люди і євреї в тому числі. Але вчить історія любити книжки в першу чергу на прикладі маленької дівчинки Лізель Мемінгер. Екранізація була вдалою? Екранізація була просто 100% вдалою. Вона дуже смачна. Навіть не 99. Ні, тому що, як то кажуть, удосконалення то, в принципі, немає меж. Ні, мені здається, ремейк, що… Ремейк краще не робити. Ні, це точно не робити. Я рекомендую, і я, в принципі, впевнена, що більшість школярів не лише прочитають цю книгу, вони будуть переглядати фільм. І навіть неважливо, в якій послідовності вони це будуть робити. Ну, до речі, про послідовність ти недаремно згадала, тому що є такі книжки, які варто все ж таки спочатку почитати, а вже потім подивитись. Що скажеш з приводу «Парфюмера»? Його спочатку варто читати чи дивитись? Мені здається, що варто почитати. Патрік Зюськінд не так багато книг написав, і варто просто дізнатися про стиль самого автора, про автора в принципі. І це слово, воно завжди сприймається тобою. Екранізація, вона вдала. Я б не сказала, що там є щось таке, що не сходиться з книгою. Однак вона доповнена певними світовими світоглядами режисера, і, в принципі, там показані такі сцени, які, можливо, в книзі не так описані, однак у фільмі ми можемо подивитися, і, в принципі, навіть для дорослих ці сцени бувають такими досить важкими. Тобто, якщо людина все ж таки зі слабким серцем, або вона дуже сентиментальна, то їй краще не читати і не дивитись. Мені здається, краще прочитати, але фільм не дивитись. На мій погляд, так. Це ще не вся підбірка, яка є в нас в студії. Я б хотіла сьогодні ще сказати про кладовище домашніх тварин. Це, Світлана, ти зазначила, що краще прочитати спочатку, а потім подивитися. Це саме про цю книгу. Це я про Стівена Кінга, «Кладовище домашніх тварин». Так. Дійсно, я прочитала цю книгу, вона мені дуже сподобалась. Стівен Кінг, «Король жахів», так? Що б могло бути ще? Але так само не дуже легкий вибір. Наприклад, я жахи, ну не можу їх дивитись, я боюсь. Просто-напросто. Я також боюсь, якщо чесно. Однак мені просто потрібно було її прочитати, тому що мені сподобався сюжет, опис сюжету. Там історія розповідається… Заінтригувала. Так, історія інтригуюча, і Стівен Кінг насамперед не хотів показати жах. Він хотів показати психологічний трилер на фоні цього жаху. Тобто, на що людина здатна, аби повернути того, кого він кохав. Як ти думаєш, чи всім людям можна її читати?
Чесно, я не знаю. Мені здається, що людям з нестабільною психікою краще все ж таки утриматися. Вона якщо досить там це повчальна. Все описує, то вони почнуть уявляти. Вона повчальна в плані того, що вона вчить життю і цінувати те, що ти маєш. Це по-перше. А по-друге, коли підлітки в мене попросили цю книгу для прочитання, я не змогла їм заперечити. Чесно, я їм давала цю книгу, вони її читали. Але екранізація книги цього року, фільм, який вийшов цього року, вона мені здалось дещо іншою. Справді, це друга екранізація цієї книги. І я хочу сказати, яка була перша екранізація? Перша екранізація була дуже схожа з книгою, тобто це те, що хотів передати Стівен Кінг. Ця екранізація, вона більше схожа на хорор, тобто на те, щоб злякати людину, на те, щоб вона вийшла з дружаками. А не розібратися у якомусь сенсі, який, в принципі, як ми зрозуміли з твоєї розповіді, що він такий є в цій книзі. Так, дійсно. І мені здалося, що дуже багато змінив режисер, дуже багато. Якщо хочеш... Тобто екранізацію ти, в принципі, не вдоволена? Ні, я не вдоволена екранізацією. І, в принципі, зі мною погоджуються більшість людей, що переглянули цю екранізацію, але попередньо перечитали цю книгу. Я знаю, що ось в нас є ще 50 відтінків сірого книжки. Угу. Я знаю, що ти робила буктрейлер. Так, я робила буктрейлер. Дуже... Я так розумію, що це твоя найулюбленіша книжка. Ти її залишила зараз нам на десерт з тих книжок, які зараз в нас є в студії. Скажімо так, ця книга не тільки моя улюблена. Я просто прочитала першу частину її. Я прочитала аби для того, щоб знати, про що вона, в принципі. Тому що всі говорять, я не знаю, так, як це так. Це так неможливо робити. І так неможливо працювати, в принципі, у бібліотеці. Тому я вважаю, що цю книгу повинні прочитати всі, хто спілкується на книжкову тематику. Однак, якщо говорити про екранізацію цієї книги, вона значно відрізняється. Тобто, книга – це одне, фільм – це зовсім інше. Вільна екранізація. Так, це вільна екранізація. Люди, коли прийшли на прем'єру цього фільму, вони очікували побачити те, що вони уявляли у своїй фантазії в цій книзі. Однак, вони цього не побачили, вони побачили просто історію якогось кохання і все. Тобто, в принципі, співпадіння у нас дуже тут мало з екранізацією мало. І книгою. Так, дуже мало, але, в принципі, люди ходять і дивляться той фільм, і вже друга частина, по-моєму, вийшла. Тож я другу вже не читала, однак ця історія, вона має своє продовження, і тому будемо дивитися, що буде далі виходити. Скажи, будь ласка, яка книга, яку ти починала читати разів там 5, можливо, ось, в тебе чи руки не доходили до неї, як то кажуть, чи просто ти не могла ось зрозуміти, навіщо її взагалі читати, але всі там дуже так рекомендували? Чи, можливо, тобі просто потрібно було подорослішати до цієї книги? Я розумію. Є така? Є така книга, і я, мабуть, її ніколи не прочитаю в житті. Це «Звіяні вітром» Маргарет Мітчелл. Я не знаю, чому. Насправді, так, дуже складна книжка. Теж починала читати і теж не дочитала. Хоноус, можливо, колись дочитаю. І мені здається, що на першому абзаці я вже засинаю. Але яка екранізація? Екранізація також не дивилася. Для мене важливо зараз прочитати бачила, книгу. Друзі, дуже чудова екранізація. Так. Обов'язково треба тоді подивитися. Раз вже книгу я не прочитаю, то екранізація – це те, що мені потрібно, щоб знати принаймні про що там. Ну ось насправді мені якраз і захотілося прочитати цю книгу після екранізації, точніше, коли я її побачила, тому що екранізація вийшла вже давно. Ось це з тих книг, але все ж таки ще руки поки не дійшли, чи просто я ще не подоросліша, тому що я ще, як то кажуть, в мами ще та дитина. Але сьогодні в нас ефір не про те. Я пропоную ще зазначити книжки, де є 100% співпадіння, або не співпадіння, а ось влучення в ціль, так, що ось і книга, і фільм на одній ваговій категорії. Мені здається, в першу чергу, із останнього, що я прочитала, це «Хрещений батько» П'юзо, екранізація неймовірна. У мене така цікава історія з цією книгою пов'язана. Я почала дивитися фільм, пройшло півгодини, я зупинилася і зрозуміла, що я закохана у цей фільм, я хочу почитати книгу. Я його не додивилася, я прочитала книгу, а потім повернулася і додивилася той фільм. Мені дуже хотілося. І там співпадіння 100%. Мені дуже подобалася гра акторів, мені подобається ця неймовірна історія цієї родини і взагалі мафіозної структури, яка розповідається в цій книзі. І хочу сказати, що фільм, він не лише класний для того, аби зрозуміти, про що йдеться в книзі, він взагалі класний, як робота режисера. Тому я рекомендую для тих, хто цікавиться історією Сполучених Штатів Америки і тим періодом життя самих героїв.
Ось, із того, що я хотіла порекомендувати з класики, це «Грозовий перевал». Дуже багато... До речі, багато... їх вивчають, якщо не помиляюсь, на факультеті філології. Вивчаю, так, я пам'ятаю. І є 12 екранізацій. 12. Перша екранізація була в 1920 році. Чи бачила ти всі екранізації, чи хоча б декілька? Жодної? Я одну. Побачила одну. І то я дуже довго її шукала. Уяви собі, я прочитала книгу, в мене герої свої, в мене своє світобачення. І тут я починаю дивитися одну за іншу екранізацію. Розумію, а воно що... не співпадає, ні. Так? Знайшла. Нарешті знайшла екранізацію. Вона була, по-моєму, 92-го року. Там грала Жюльєт Бінош. І мені дуже зайшов цей фільм, я просто на одному диханні подивилася, гра акторів неймовірна просто, передача самих почуттів, самого сюжету, класна, рекомендую також цей фільм подивитися. Ось, і книжку обов'язково прочитати, тому що це єдиний роман Емілі Бронте, і більше вона не написала романів. Ще Анну Кареніну можу згадати, до речі, там теж також багато екранізацій, більше 25 разом з «Знімим кіно», до речі. Однак мені сподобалось дуже радянська версія цієї екранізації, яка вийшла в 1957 році. А в 97 році Софі Марсо, Софі Марсо. Я знаю, що і Кіра Найтлі навіть була у ролі Анни. А мене насправді дуже ось, знаєш, ну, таке трішечки ставлення до таких книжок, тому що як ми раніше читали, так, ось вона, старуха, так, а старухі тій, вибачайте, ще й 40 немає. Так, є у нас 40 книги. Тільки дівчатка-то розквітають. Так. Так само і про чоловіків, до речі, там писали. І дуже такий таких. Дивний стиль, насправді, ну, для мене. Насправді, я хочу сказати, що класика все ж таки повинна бути, навіть ось я люблю її читати, але я вважаю, що якою б вона не була, потрібною. Вона не підходить для звичайного такого легкого настрою, аби щось почитати. Так, але в шкільній програмі і в програмі університету вона потрібна. Вона розвиває слово, вона розвиває фантазію. Є такі книги, які не екранізовані, тобто тобі залишається лише те, що ти їх читаєш. До речі, якщо ми вже заговорили за книжки, які не екранізовані, але ось ти багато читаєш, ми це вже зрозуміли. Mm-hmm. Яку книжку ти б хотіла побачити найближчим часом, або знаєш, що все ж таки вийде цей фільм вже зовсім скоро? Я б хотіла дуже побачити фільм і відзняти на книги Макса Кідрука. Мені він подобається, і мені здається, що це були б трешові фільми, і їх би дивилися, особливо молодь, я просто впевнена на 100%. Якщо говорити... Ну, не знаю за всі, але «Бот» я б точно подивилась. Мені дуже сподобалось «Зазирни у мої сни», або останнє, ось зараз він вже, ми всі в очікуванні останньої його нового книжки, туру і книги, так. «Доки світло не згасне назавжди», ми очікуємо, я сподіваюся, що це буде щось нереально круте, тому що це жахастик. У нас підлітки таке люблять читати. Ну, Макс Кідрук не один раз приїжджав до нашого Миколаєва. Скажи, чи вдалося тобі поспілкуватися і, наприклад, поставити тобі йому ось це запитання про екранізацію? Чи є в нього таке в планах? Ми спілкувалися з ним, і я була на його презентаціях. Він казав, що так, планується якісь екранізації, однак він зараз знаходиться на такому етапі, коли... Для цього потрібні кошти, для цього потрібне те, що він хоче бачити цей фільм, як він хоче бачити цей фільм, розумієте? Як в нього а він хоча б не хоче зніматися у головній ролі там? Ні. Тому що дуже багато відповідальності. Не казав з приводу цього, однак я розумію його як автор, він просто хоче, щоб був переданий сюжет цієї книги. І не завжди так буває. Ось. І останнє, що хочу сказати, «Шантарам» зараз читаю, мені дуже хочеться переглянути екранізацію. Нагадай, будь ласка, для наших слухачів та глядачів, скільки сторінок? Я скажу так, там два більше томи. Більше тисячі, так? Так, більше тисячі. В мене книжка один том, тобто там дві книжки в одній, 854 сторінки, 10-м шрифтом, розумієте? Це взагалі, це такий томик для самозахисту. Скільки часу ти вже читаєш? Вже десь 4 тижні, місяць. Я пропоную, знаєш, пізніше, коли ти вже прочитаєш цю книжку, можливо, до того часу щось прочитаю з цього списку і я, і ми потім її обов'язково обговоримо. А зараз це вже час для бліц-опитування. Тобто є запитання і є коротка відповідь. Добре. Щоб наші слухачі та глядачі краще тебе могли зрозуміти і пізнати. Тоді перше запитання. Книга електронна чи книга друкована? Друкована. Книга з кавою чи з чимось міцнішим? З кавою. Якби не була букблогеркою, то яку професію б обрала? Лікар. Яка твоя надздібність?
Багато читати. Нещодавно у соцмережі був пост, де відповідала на запитання, що хорошого в книгах. Продублюй для слухачів та глядачів, але коротко. Саморозвиток, самореалізація, ріст просто особистості. І тепер питання навпаки. Що поганого в книгах? Я не бачу там нічого поганого. Якою була твоя перша робота? Промоутер. Скільки грошей ти витратила на якусь дрібницю, про яку забула? Чи ти не купуєш таких речей? Ні, в принципі не купую. Тоді запитання, скільки коштує твоя книга найдорожча? Майже 400 гривень. Що це за книга? Айн Ренд «Джерело». Що для тебе найбільше щастя? Просто в простих речах. Я думаю, що ось на такій ноті ми будемо завершувати нашу програму «Артпростір». Дар'я, я дякую тобі за розмову. Сподіваємося, що ми ще з вами не тільки поспілкуємося, а ще й почитаємо. Що ж, друзі, це була програма «Артпростір». З вами була її ведуча Світлана Вовк. Будьте розумничками та мийте ручки з милом. Всіх цілую і ціную.